В Україні діє новий тариф на електроенергію. В уряді затвердили єдину ціну для населення – 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Цей тариф буде діяти до кінця квітня наступного року. Утім, під час опалювального періоду в Кабміні передбачили пільговий тариф для споживачів, які обігріваються електроопалювальними установками. Вони зможуть сплачувати 2 гривні 64 копійки за умови, якщо споживатимуть до 2 тисяч кіловат на місяць. В Кабміні нагадали і про нічний тариф. Якщо у споживача встановлений відповідний двозонний лічильник, у нічні години ціна кіловат-години становитиме 2 гривні 16 копійок. Міністр енергетики України Герман Галущенко пояснив, що підвищення тарифів – це вимушений крок, адже Росія продовжує систематично знищувати українську енергосистему і зараз очікує на масштабну реконструкцію, яка потребує сил і коштів. Руслан Слободян, голова Державної інспекції енергетичного нагляду України, долучається до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Руслане. Вітаю вас. Отже, із 1 червня тариф на електрику зріс з 2,64 гривень до 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину. А чому саме така вартість була визначена? Ну і які фактори вплинули на це рішення? Ця цифра насправді є такою компромісною величиною, навколо якої досить довго точилися дебати і проводилися різні розрахунки. Як відомо, експерти прогнозували різні цифри, аж до повної ринкової вартості, яка на сьогодні складає 7 гривень 50 копійок. У переддень до прийняття, остаточного прийняття нового тарифу, вже вважалась компромісною величина 4 гривні 80 копійок. Насправді розрахунки і дебати точилися навколо кожної копійки. Позиція Міністерства енергетики України і особисто міністра Галущенка полягала у тому, що побутові споживачі мають отримати якомога менший тариф у цій ситуації, хоча вже було зрозуміло, що попередній тариф зберегти не вдасться, тому що потрібно терміново відшукати додаткові ресурси для відбудови пошкоджених електростанцій. Насправді, тільки за останні ці 6 ракетно-дронових ударів нанесено збитки у розмірі понад 1 мільярд євро. І ця сума продовжує зростати по мірі того, як ще продовжують розбиратися завали на об'єктах, які були зруйновані. Тому, звичайно, не передбачалося, що все відновлення має йти саме за рахунок тарифу. Це комбіноване рішення, залучаються і інші кошти також, в першу чергу міжнародна допомога. Так працює фонд відновлення енергетики, який наповнюють наші донори, закордонні партнери. Цей фонд створений за ініціативи міністра енергетики Германа Галущенка, а також єврокомісара Кадрі Сімпсон. Наразі цей фонд акумулював 490 мільйонів євро. Уже значна частина цих коштів використана на відновлення. Крім того, уряд також виділив досить велику суму на відновлення об'єктів державної генерації. Але разом з тим ми розуміємо, що державні кошти наразі досить обмежені у своїх можливостях відновлення, тому що фактично всі доходи державного бюджету України спрямовуються в першу чергу на цілі, пов'язані з воєнними діями. Тому прийнято таке комбіноване компромісне рішення. Тариф для населення прийнятий на рівні 4 гривні 32 копійки – це той мінімальний рівень, завдяки якому можна залучити достатню кількість додаткового фінансового ресурсу для того, щоб встигнути до початку осінньо-зимового періоду якомога більше відремонтувати об'єктів енергетики. Пане Руслане, залучати більше коштів нема звідки незахищеним верствам населення. Які субсидії, які пільги плануються, як взагалі, яка система захисту населення в цих умовах може бути? Так, довго були розрахунки і суперечки щодо того, чи доцільно залишати диференційований тариф, чи залишати до 100 кВт-годин на місяць меншу пільгову ціну
Було прийнято рішення, що це робити недоцільно у зв'язку з тим, що це певною мірою дискримінує інших споживачів і з іншого боку не стимулює до більш ощадливого використання електроенергії. Але разом з тим є статистика, яка доводить, що найменш захищені верстви населення споживають якраз десь до 100 кВт-годин електроенергії на місяць. І вони цілком підпадають під цю програму державних субсидій, під яку в уряді передбачені відповідні кошти. Тому у кожного електропостачальника на його сайті споживач може знайти порядок надання оформлення цих субсидій і скористатися цією опцією, хто ще не встиг оформити. Пане Руслане, буквально у нас залишається, напевно, хвилина. Хочу запитати ваш погляд на те, яка зима чекає на нас. На жаль, без відключень пройти зиму нам не вдасться, обсяги руйнувань надто великі. Від того, скільки ми встигнемо відремонтувати до початку осінньо-зимового періоду, буде залежати те, наскільки будуть масштабні ці відключення протягом зими. Енергетики завжди готуються до складних сценаріїв. Але будемо сподіватися, що найскладніші, найгірші прогнози не справдяться, так само, як попередній осінньо-зимовий період. Всі готувалися до важких сценаріїв. На щастя, зима пройшла легше, ніж очікували експерти. Як завжди, енергетики готуються до складнішого. Пане Руслане, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і за роботу вашу і ваших колег-енергетиків. Це був Руслан Слободян у нас на зв'язку, голова Державної інспекції енергонагляду України. Дякую вам.